Цьогоріч в Україні відзначають визначну пам'ятну дату в історії і держави, і всього людства – 120 років від дня народження Юрія Кондратюка. Його найбільше досягнення – проект розрахунку польотів людини на місяць, завдяки якому земляни відвідали свій супутник. Першими відзначають цю дату у виші, що носить ім'я науковця – Полтавському національному технічному університеті. Тут відбувається міжнародна науково-практична конференція «Кондратюк Innovations». Безумовно, Юрій Кондратюк був видатним інженером, людиною, яка генерувала великі ідеї. І так як в основному наші навчальні заклади – це напрям інженерно-технічного спрямування, то безумовно будемо обговорювати ті ідеї, які і на сьогоднішній день є актуальними, і безумовно будуть презентувати свої наукові здобутки, вчення як нашого університету, так і всіх навчальних закладів, які є співорганізаторами нашої науково-практичної конференції. Такими партнерами виступили навчальні заклади із 10 країн світу. Співорганізаторами даної конференції є провідні вищі навчальні заклади України, такі як Харківський національний технічний університет ХПІ, Київський національний технічний університет КПІ, а також наші і міжнародні партнери. Зокрема, це університет прикладних наук з міста Бранденбург, Німеччина, і Білостоцький технологічний університет Польща. Особисто у конференції взяли участь представники Польщі, ректор Білостоцького технологічного університету Лех Дзеніс і Німеччини, президент Бранденбурзького університету прикладних наук Бурхільде Віннике Тау-Таоу та представники Університету національної і світової економіки Болгарії та Північного університету Хорватії. З даними навчальними закладами, Полтавський національний технічний університет працює вже давно. Іноземці відзначають, це важливо, а бути присутніми на конференції – велика подія. Я дуже радію, що я сьогодні можу цей день тут провести. Ми обидва з шверпунктом техніки, віршафт. Для нас головні питання – це техніка, віршафт, економіка. І ми дуже одне одному пасуємо. А ось з Білостоцьким технологічним університетом ПолТНТУ співпрацює 4 роки. Налагоджено обмін студентами для навчання. На черзі – викладачі. Була теж організована літня школа в місті з Полтавою. Наше співпрацювання поки воно в одній спеціальності, в будівництві. Але вчора ми вже зробили, приготовили проєкт, який розширює це співпрацю на архітектуру і теж на інженерію по охороні середи. До речі, президент Бранденбурзького університету прикладних наук Бурхільде Віннике Тау-Тау отримала звання почесного професора Полтавського національного технічного університету. Також учасники міжнародної конференції обговорювали спільні плани і нові перспективи співпраці.